сьогодні маємо вечір пам'яті за всіма загиблими в Україні від 2014 року, від рук російських найманців, від рук російських фашистів. Основний посил – це збір коштів на Збройні Сили України, це на укріплення і на підняття бойового духу Збройних Сил України. Концертну програму підготував Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Артисти кажуть, це було спонтанне рішення. У такий спосіб вирішили підтримати бойовий дух та вшанувати пам'ять полеглих героїв. Ми готували до агресії, до 24 лютого ми готували одну програму, у нас були заплановані декілька ряд концертів, зокрема і в обласній філармонії, це і концерт нашого артиста-хору-композитора Станіслава Ярецького, сольний концерт. Ну і так сталося, що з початку війни ми переналаштувались, відразу почали волонтерити. Та з часом почали повертатись до звичного мистецького життя. Так, у вечір пам'яті пролунало 14 творів українських композиторів та вірші з проєкту «Поезія вільних». Другий номер – це «Тропар до Пресвятої Богородиці». Він написаний Ганною Гаврилець, яка, на жаль, у зв'язку із тими подіями серце її не витримало, які відбувалися в Києві, і вона відійшла в кращі світи. Пам'ять про неї та як молитву до перемоги, заклик до перемоги виконаємо на самому початку. Також твори будуть із залученням скрипки, глюкофона, калімби, також цікавого інструмента дудука. Концерт пам'яті мав також благодійну мету. Упродовж виступів було зібрано 5887 гривень. Волонтерити планують і надалі, аби придбати автомобіль для одного із військових формувань Хмельниччини. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.